Вага деяких робіт одеської народної майстрині Марії Комарової сягає 40 кілограмів. В експозиції, яка представлена в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, робіт такої ваги немає, менше, щоб зручно було перевозити. Картин 30 і працювала над ними пані Марія 1,5 роки. Художниці було 53 роки, коли вона почала працювати з камінцями. В Одесі на березі моря їх достатньо для творчості. От я прихожу на море, вони мене чекають на определенний... От я приходжу до моря, а вони мене чекають. Вони мене чекають для певного сюжету. Це не просто збирання якихось камінців і вигадок. От у мене є сюжет, я прийшла до моря, в певному місці вони мене чекають, я їх збираю, і так виходять картини. Пані Марія розписує акрилом і окремі камінчики. Їх вона дарує всім охочим. З 2012 року – майже 6 тисяч. Однажды, 2 роки назад, я услышала таку історію. Одного разу, 2 роки тому, я почула наступну історію від жінки, якій я подарувала камінець. Ось я подарувала їй камінчика. За 2 роки вона мене зустріла і говорить, що мій камінець врятував її, коли вона їхала з палаючого Донецька. Відкриття виставки співпало з днем народження музею імені Василя Верещагіна. Заклад відкрився 104 роки тому. От такої виставки точно не було в музеї за 104 роки. Це перша така виставка, коли чоловік... Ось такої виставки точно не було в музеї за 104 роки. Це перша така виставка, коли людина, яка взяла в руки фарби, матеріал художній – це камінь, мушлі, які вона знаходить на березі моря. І все це складає в дуже цікаві колажі, по-своєму навіть містичні. Колажі дуже цікаві, дуже по-своєму містичні навіть. Процес створення подібних робіт може тривати від тижня до місяця. Майстриня спочатку вигадує історію, а потім підбирає до неї матеріали. Это был просто шок, удивление, потому что с камнями... Це був просто шок, здивування, тому що з камінням я не знаю, окрім того, що ми бачимо в журналах, що каміння може рухатись, рости, а щоб з камінням так працювати, такі красиві речі створювати, це просто... Я просто вражена. Враження дійсно несподівано, бо дійсно проглядається в кожному камінці, в кожній композиції дійсно сутність. Бо автор намагалася, вона бачить живих істот у камінні. І дійсно, коли ти дивишся на те, як каміння заграло в тій картині, в тій композиції, яку передавав автор, то вражає. В Миколаєві роздивитися кам'яні колажі одеської майстрині народної творчості Марії Комарової можна буде протягом місяця. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.